Гончарні вироби у скіфському стилі представили в одному з музеїв Кропивницького. Це робота Олександра Черевченка. Кераміст мріяв створити гончарну школу, але війна змусила його стати військовим. Історія художника-бійця у матеріалі Олени Бринзи. Це фантастична пластика. Цей звіриний стиль, ну, я не знаю. Для мене це, в першу чергу, що мене цікавить, це збалансовані речі повинні бути. От у них вони, це є баланс, органіка. Так захоплено розповідає про скіфський стиль у гончарстві 59-річний захисник Олександр Черевченко. У цивільному житті художник-кераміст, а нині стрілець 124-ї бригади. Війна почалася. Я відразу пішов, прийшов медкомісію. Ну, так подумали, людина в руках, скільки йому там небагато людина витримає. Мені і начальному сетері казали, Миколаєвичу, а це вам 3 місяці даємо життя і все, більше ви не витримаєте. А вже 2 роки, слава Богу. Чашки, кухлі, тарілки, горщики – усі ці гончарні вироби Олександра – нині експонати окремої виставки в місцевому краєзнавчому музеї. Зверніть увагу на ручки в цих чашках. Тут профілі. Бачите профілі на ручках? Людські профілі. Гончарна школа для молоді, мистецький парк під відкритим небом. Втілити ці проєкти в життя Олександр планував до повномасштабного вторгнення. Нині поставив їх на паузу. Ескізи, у мене така кипа ескізів, таке відчуття, що я, мабуть, так заклинаю долю. Щоб все ж таки залишитися живим і неушкодженим, щоб прийти після війни і працювати. Дуже хочеться працювати. 3 контузії, поранення, це все діє. Це все капає. Це, в принципі, капає тобі кожен день. Оці всі прильоти, ці всі нерви, ці всі переїзди, це все капає. От сів учора за гончарне коло, ну, 10 років 10 скинув. За гончарне коло Олександр сідає, коли приїжджає додому в короткострокові відпустки. Тут життя зупинилося. Це чому? Да, ну, чому? Ну, тому що на війну поїхав. Я сюди толком і не війшов. Я це тільки орендував майстерню, і розпочалася війна, прийшов медкомісію і пішов. Дуже багато проєктів зупинилося. Ми там планували і цей міст, який веде до спортивної школи, зробити мистецьким мостом. Нині Олександр дає свої роботи на благодійні ярмарки. Кошти від них спрямовує на допомогу побратимам. З вірою перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.